Настане день, і прийде перемога, і зацвітуть від радості серця, і поведе щаслива нас до гора, який не буде краю ні кінця. І плакати від щастя будуть люди, радітимуть, мов діточки малі, бо прийде мир, настане щастя всюди, і в Україні, і на всій землі. А зараз ворог ще лютує, злиться, по сонних дітях цілиться і б'є, від сліз людських солона вже водиться, а чашу горя нині кожен п'є. Та ЗСУ без сну та відпочинку бронять землю та ведуть бої і відвойовують в цім поєдинку свої дороги і стежки свої. Спасибі вам за вашу силу волі. Вклоняємося низько до землі. За бій у місті і у чистім полі, щоб ми були в безпеці і в теплі. Ми дякуємо всім, хто захищає дітей, батьків у рідному краю. Усім, хто щире, добре серце має і не відступив в кривавому бою. Настане день, і прийде перемога, яка нам мир і щастя принесе, і кануть в безвість горе і тривога, а від любові зацвіте усе.